Бердичівський машинобудівний завод «Прогрес» підписав угоду з Казахстаном на мільйон доларів. Спільне підприємство «Бетпакдала», засновниками якого є Євразія Енерджі і НАК «Казатопром», закупило два модернізовані башені фільтрпреси. У зв'язку із збільшенням видобутку урану СП «Бетпакдала» веде будівництво нового родовища «Південний Інкай», для якого і придбали нове обладнання. Конструкція фільтрпресів і надійні мікропроцесорні системи управління дозволять використовувати їх на найскладніших ділянках робіт. Казахстан является традиционным рынком для нашего предприятия, для бердичевского завода «Прогресс», потому что это связано с той продукцией, которую мы изготавливаем. Изготавливаем мы фильтровальное оборудование, это наша основная номенклатура, которая применяется для обогащения различных руд, для химического производства и так далее, и так далее. Один из ряда контрактов, довольно крупных для нашего предприятия, они от миллиона долларов до 2 миллионов долларов, їх кілька штук. У планах заводу інші серйозні контракти із Казахстаном. Влітку «Прогрес» підписав угоду про поставку листових фільтрів для акціонерного товариства «Алюміній Казахстану», яке у 2003 році вже придбало декілька аналогічних одиниць обладнання. Замовник вирішив продовжити співпрацю завдяки високому ступеню очищення фільтрованих розчинів, безвідмовній роботі і зручності в експлуатації українського устаткування. У планах підписання контракту довольно на хороший объем, это 7 дисковых фильтров, дисковых вакуум-фильтров, тоже для алюминия Казахстана. Также мы работаем с другими предприятиями в этой стране. Это и новые предприятия, и уже существующие. К новым относится эта компания «Серембет», которая строит новое обогатительное производство. И мы выиграли там тендер на поставку всего фильтровального оборудования и сушильного оборудования. Также идет работа, естественно, с Российской Федерацией. Это наши традиционные рынки. Я не могу похвастаться именно в этом году подписанием больших контрактов с дальним зарубежьем, но работа тоже идет. Это Южная Америка, это есть работа по Австралии. Нині «Прогрес» працює над підтримкою і утвердженням іміджу заводу із високою якістю продукції. Обладнання, що випускають тут за останні роки, пройшло модернізацію, говорить Артем Зайцев. Справа за новими ринками збуту.